Збройні сили Польщі отримали на озброєння новітню зенітно ракетно-артилерійську систему пилика, власного виробництва. Про це повідомила польська грапа збіра Неуа. 30 листопада підприємства польського оборонно-промислового комплексу, що входять до консорціуму з виробництва системи пилика, завершили поставки шостої батареї цього зенітного комплексу. Отже. Всі замовлені в листопаді 2016 року системи протиповітряної оборони пилика малої дальності успішно передані в польську армію. Зенітна ракетно-артилерійська система пилика становить один із складових елементів багаторівневої системи протиповітряної оборони Збройних сил Польщі, виготовленої силами польської промисловості. Міністерство оборони Польщі у листопаді 2016 року уклало контракт із державною компанією ПЖЗ на виробництво пилика, закупивши загалом шість таких комплексів. Перший комплект зенітної системи пилика польські військові отримали у грудні 2020 року. Батарея комплексу протиповітряної оборони пилика має малий радіус дії та складається з шести вогневих установок, кожна з яких може бути окремо перевезена або буксирована вантажівкою. Вогнева установка об'єднує в собі 23 мм спарену зенітну установку ЗУР «Кейджі к а також дві пускові установки зенітних ракет перан або «Грам». До комплекту також входять командний пункт, радіолокаційна станція, дві машини забезпечення та дві машини для перевезення боєприпасів.